На першому діловому новини у студії працює Владислав Мороз. Вітаю вас. Президент України Петро Порошенко підписав закон про створення вищого антикорупційного суду. За словами глави держави, документ є технічним та складається лише із двох статей, які дозволяють на практиці створити антикорупційний суд у місті Києві. Також цим законом дається доручення кабінету міністрів та іншим органам влади забезпечити створення антикорупційного суду та його функціонування. Фактично, крім прикінцевих положень, закон складається лише з двох статей. Стаття перша. Утворити Вищий антикорупційний суд. Стаття друга. Місце знаходження територіальної юрисдикції статус визначається законом про Вищий антикорупційний суд. Петра Порошенка офіційно чекають на саміті НАТО. Запрошення президенту України отримав від генерального секретаря Північно-Атлантичного альянсу. Єнса Столтенберга у телефонній розмові натівський керманич зазначив, що хоче бачити Порошенка як безпосередньо на форумі країнів-членів військово-політичного союзу, так і на зустрічі у форматі держав-партнерів, що долучаються до миротворчих місій. Український очільник в свою чергу проінформував Столтенберга про ситуацію на Донбасі і вкотре наголосив на необхідності розміщення блакитних шоломів на сході України. Саміт НАТО відбудеться у Брюсселі наступного місяця. стає, ходить по 15-метровій камері і дихає повітрям через відчинене вікно. Так описала стан здоров'я Олега Сінцова російський омбудсмен Тетяна Москалькова, додавши, що від візиту лікарів український режисер відмовився. Уповноважений справ людини Росії також заявила, що Людмила Денисова зможе потрапити до ув'язненого тільки разом із нею, зазначивши, що у Сенцова, начебто, є паспорт громадянина Росії, за який він розписувався. Я не могу ответить за органы власти. Я им направила свое обращение с просьбой допустить уполномоченного вместе со мной, потому что наше законодательство не позволяет иностранному гражданину посещать гражданина другой страны. Она гражданка России, Сенцов гражданин, она гражданка Украины, Сенцов, гражданин. России он и. Он себя считает гражданином Украины. И министр России и, уже и, написал, и, что он гражданин. Да, у него, ну, мы будем исходить из того, что это человек с двумя гражданствами по факту, да? У него в документах есть паспорт гражданина России, и он за него расписывался. И копия этого паспорта у меня имеется. Нагадаю, Тетяна Москалькова нині з візитом у Києві. Російський омбудсмен планує зустрітися з членами екіпажу затриманого судна Норд. Нагадаю, моряки під прикриттям російських дипломатів намагалися таємно повернутися на батьківщину. Замість того, їм тепер загрожує ув'язнення. Також Москалькова намагалася відвідати засудженого російського військового Максима Одинцова, але отримала відмову через те, що неправильно оформила запит. Президент підписав указ, який вів у дію рішення Ради національної безпеки та оборони про лібералізацію зовнішньоекономічної діяльності підприємств військово-промислового комплексу. На переконання секретаря РНБО Олександра Турчинова, це дозволить суттєво посилити обороноздатність країни, адже документ руйнує стару систему, яка встановлювала абсолютно монополію на продаж та закупівлю зброї. Відтепер українські комбінати зможуть безпосередники відправляти продукцію за кордон. Значно спрощуються й імпортні процедури. Що своєю чергою дозволить істотно заощаджувати, відповідно до рішення РНБО дозволено мати прямі контракти і проводити безпосередників закупівлю зброї військової техніки нашим силовим Міністерством відомством, зокрема, Міністерство оборони. Тобто, без будь-яких посередників вони можуть закуповувати зброю, і військову техніку за межами України, коли, безумовно, це передбачено державним оборонним замовленням. І відповідна техніка і зброя не виробляються українськими виробниками. Морська піхота передислоковується під Генічеськ. Таке рішення ухвалила командування військово-морських сил у відповідь на агресію Росії. Федерали почали перешкоджати пересуванню українських суден поблизу Бердянського та Маріупольського портів. Тож після переговорів із місцевою владою вирішено перебазувати як бойові кораблі, так і особовий склад. Нині вирішується питання про базування у Генічеську військових катерів. Королева Великої Британії, Північної Ірландії Єлизавета II дала свою згоду на закон про Брекзіт. Про це повідомляє The New York Times. Тим самим формально були завершені багатомісячні дебати щодо закону, яким офіційно Велика Британія залишає ЄС. Дану заяву спікер Палати громад Джон Беркоу оголосив сьогодні під гучні оплески і схвалення з боку представників консервативної партії, зазначає видання. Принц Вільям прибув до Ізраїлю. Це друга країна у його близькосхідному турне. По планах герцога Кембриджського відвідати релігійні об'єкти, вшанувати пам'ять жертв холокосту та провести низку зустрічей із ізраїльськими і палестинськими лідерами та місцевою молоддю. Поїздка наголошують у прес-службі монаршої родини не політична. Напередодні онук королеви Єлизавети II був у Йорданії. Там відвідав старовинні руїни часів Римської імперії, британську військову базу, технічний коледж і центр прийому сирійських біженців. А з юрданським принцем Абдулою подивився футбол. Принц Вільям подорожує нині без родини. Його дружина, герцогиня Кейт Мідлтон місяць тому народила третю дитину. Аеропорт Хітроу розширять. Британська палата громад проголосувала за спорудження третьої злітно-посадкової смуги. Державному бюджету ініціатива уряду обійдеться у понад 18 мільярдів доларів. У бізнес колах до проекту поставилися схвально, а ось противники ініціативи уже підрахували. Із трьома смугами литовище вироблятиме стільки вуглекислого газу, скільки ціла Португалія. Головний противник у владі, голова МЗС Борис Джонсон, на засіданні парламенту не був. Натомість активісти проникли у Вестмінстер, коли в залі засідань тривали дискусії. На знак протесту через будівництво нової смуги вони вляглися на підлогу вестибюля та залишалися там до приїзду поліції. Відновилися народні протести через скасування результатів виборів мера столиці, на яких переміг опозиційний кандидат. Від самого ранку під будівлею мерії зібралися демонстранти. Частина з них намагалася прорвати поліцейський кордон і увійти всередину. Правоохоронці двері встигли зачинити та витіснити мітингарів назовні. Із вулиці люди скандують геть мафію та кріплять на стіни банери. Через акцію непокори рух центром Кишинева заблоковано. Нагадаю, на виборах мера міста переміг опозиціонер Андрій Нестасе. Але тамтешній столичний суд визнав результати голосування недійсними. В Амстердамі напали на редакцію газети Телеграф, як повідомили у самому виданні, білий фургон на швидкості протарани в будівлю, де розташована нідерландська редакція. Після зіткнення автівка зайнялася. Жертв і постраждалих у результаті інциденту немає. Шеф-редактор видання переконаний, напад свідомий. Адже перед входом встановлені бетонні ящики для квітів. Тож ЗМІ кажуть, списати подію на випадкову аварію навряд чи вдасться. Поліція оголосила водія фургона у розшук. усе могло закінчитись значно гірше. Це сталося посеред ночі, коли в будівлі нікого не було. Схоже на сплановану атаку. Ми не знаємо, звідки на нас напали. Та поки поліція робить свою роботу, ми продовжуємо робити свою. Нікому не вдасться залякати нас. Щонайменше 86 людей загинули у Нігерії. В одному із центральних регіонів країни пастухи кочівники напали на фермерські поселення. Також після сутичок зруйновано понад півсотні будинків. Президент країни вже пообіцяв знайти і покарати винних і закликав місцевих жителів не щиняти паніки. У регіоні, де стався напад, запроваджено комендантську годину. За даними медіа, у збройних заворушеннях нігерійських скотарів і фермерів загинуло більше людей, ніж від рук терористів-ісламістів. Головна причина протистояння боротьба за землі та джерела питної води. Це ганебний акт, який ми всі засуджуємо. Президент країни вже доручив поліції не лише знайти винних, а й покарати їх публічно. На цьому наразі все більше інформації для вашого бізнесу є на нашому Ютуб-каналі та на сайті FBC.net.ua. Залишайтеся із першим діловим.